Хвилиною мовчання у пам'ять за загиблими на Майдані в Києві розпочалась позачергова сесія Балтської міської ради 24 лютого. Перед початком засідання була зачитана заява міського голови. Голові районної партійної організації партії регіону від Мазура Сергія Сергійовича. Заявляю про вихід з партії регіонів у зв'язку з незгодою та непідтримкою політичного курсу, що веде керівництво партії. 24 лютого 2014 року. Дякую. 24 лютого 2014 року. Підпис Мазура Сергія Сергійовича. Питання порядку денного звучить так. Про демонтаж пам'ятника Веї Леніну, розташованого на центральній площі міста Балтики. Уважаемые депутаты, мною было подано заявление о том, чтобы демонтировать тихо, мирно и спокойно памятник Ленину. Потому что я считаю, это антихрист. Это человек, который на 70 лет нашу страну погрузил. В общем, он ее отправил так далеко, и мы настолько отстали от развитых стран мира, что просто ужас. Он убил частный бизнес, убил интеллигенцию, убил духовенство. Когда власть пришла коммунистическая и захватила Украину, было убито 20 тысяч священников. Был полностью разграблен народ страны. Очень много людей было раскулачено, сослано в ссылку. Убили интеллигенцию, уничтожили ее. Мы до сих пор не можем восстановиться как нация. И первое питание. Демонтировать памятник В.И. Ленину, расположенный на центральной площади города Балты. Номер другий. Роботи з демонтажу покласти на КП «Балтакомунсервіс» спільно з ініціаторами демонтажу пам'ятника Леніну. Демонтований пам'ятник передати на відповідальне зберігання до «Балтакомунсервіс». Вважати таким, що втратило чинність рішення Балтської міської ради 76.1-5 від 16.07.2008 року про демонтаж та перенесення пам'ятника Леніну, розташованого на центральній площі міста біля будівлі адміністрації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію Балтської міської ради. Фермери і не найбідніші люди нашого району пообіцяли, що вмісто цього пам'ятника за свої гроші вони готові поставити памятник Шевченко. Этот вопрос может еще оговариваться, но памятник должен стоять в центре города. Действительно героям, людям, которые борются за нашу Украину и боролись, понимаете, за независимость, а не человек, который пришел и сказал, все будут равны, бизнес у вас заберем и тому подобное, понимаете? Когда пришла эта власть, чтобы вы понимали, я хочу продолжить свою мысль. Вот представьте, у нас сейчас среди депутатов горсовета есть бизнесмены. У кого-то есть магазин, у кого-то более крупный бизнес и тому подобное. Вот сейчас приходит какой-нибудь вот такой лысенький маленький человек, делает революцию в России, захватывает Украину. Так же было? Так. Захватывает Украину. И приходят и говорят вам, это уже не ваш магазин. Это уже горторг у нас будет. А вы, если хотите, будете просто продавцом, либо поедете в Сибирь. Вот этот человек возглавлял всю эту банду, которая пришла к власти. На этой стеле, которая тут залишиться, из всех четырех сторон, написать одну и дуже простую речь. Є таке. Є 10 Божих заповідей, які прописані в Біблії. Ми всі в Бога віримо, різні конфесії. Якщо ми напишемо ці 10 заповідей, я думаю, вони нікого не будуть ображати абсолютно. І всі їх будуть читати. Це як пропозиція. З усіх сторін. Це як що звідти, що звідти, що звідти. І це буде дуже добре. Шановні депутати, я пропоную з урахуванням пропозицій додати сюди, тут є 4 пункти плану, додати 5 пункт проекту рішення профільній депутатській комісії з урахуванням пропозицій, які будуть продовж місяця відпрацювати, що буде на цьому місці, винести на розмістити в засобах масової інформації, винести на розгляд сесії, і це питання на черговій сесії оприділити, сісти і договоритися. Сьогодні правильна ініціатива пов'язана з тим, що це 4-5 фермерів. Сьогодні, я думаю, значно більше буде людей, що стосується даного проєкту рішення.
Тому і пропонується таке доповнення до запропонованого порядку денного. Розглянути, оприділити, посоветуватися, поспішити, щоб в гарячки поставити то, що завтра ми оставимо дітям і внукам. Тоді ставлю на голосування проект рішення про демонтаж пам'ятника Леніна, розташованого на центральній площі міста, в цілому з урахуванням доповнень, які були сказані. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримався. Один. Рішення прийнято одноголосно. Еще есть одно предложение. Улицы Ленина и тому подобное, которые связаны с коммунистической символикой и памятью, мы должны переименовать. Над этим, конечно, надо будет поработать, но это нужно сделать по-любому. То есть у нас нет никаких других вопросов. И площадь нашу перед Белым домом точно так же нужно, я считаю, назвать памяти тем погибшим людям, которые погибли на Майдане, которые боролись за демократию, за право человека, за право то, чтобы каждый из вас мог спокойно прийти сюда и сказать то, что он считает нужным, не боясь, что его завтра уволят с работы или каким-то образом начнут влиять на его бизнес и тому подобное. Давайте с сегодняшнего дня мы начнем жить совсем в другом государстве. И начнем, и каждый начнет с себя изначально. Я хочу вас об этом всех попросить. Я знаю, что вы меня поддержите в этом или нет? Это пропозиция? Это пропозиция, да. Значит, мы сегодня утром спілкувались с людьми. Значит, тут есть два направления. Первое – про найменування центральной площади міста Балти. Есть две пропозиции – про найменування центральной площади міста и інша пропозиция – про переименування улиц Котовского, Ленина, 50 років жовтня. Що стосується по найменуванню, це перша пропозиція. По найменуванню центральної площі міста, це спільне повинно бути рішення, його потрібно відпрацьовувати. То процес по переіменуванню ми відпрацювали, то, що ми спільно ранком домовлялися. Які сьогодні є законодавством нюанси, вони пов'язані. Юридичним особам потрібно змінити всі статутні документи і державну реєстрацію, тому що змінюється. Фізичним особам, приватним підприємцям змінити державну реєстрацію і зміни до свідоцтва про сплату податку. І категорії бізнеса, і жителям необхідно провести технічну зміну до правоустановчих документів на будинковолодіння, об'єкти бізнесу і на земельні ділянки. Тому є пропозиція профільної депутатської комісії з в присутності голів всіх комісій міста відпрацювати цей механізм і для того, щоб прийняти рішення. Перше, по центральній площаді оприділитися з назвою остаточною, винести його на обговорення. Чергова сесія міської ради планується 4 березня. Якщо сьогодні активно пропрацювати, то на 4 березня вже можна винести проект рішення по найменуванню центральної площі міста, тому що вона сьогодні такої назви не носить. Що стосується по переіменуванню, тут потрібно відпрацювати. І хто візьме на себе сьогодні питання, пов'язані з... Це десь близько там, від 200 до 500 гривень. Питання, пов'язані із зміною статутних документів. І до вашого розгляду пропонується протокольний проєкт рішення про доручення профільної комісії з урахуванням з присутності голів інших бюджетних комісій відпрацювати два питання. Перше, по найменуванню центральної площі міста з урахуванням позицій і пропозицій. І друге, по переіменуванню вулиць, які носять сьогодні назву совєтських вождей. Так, точно. В тому числі ще допишіть вулиця Кірова. Таке питання. Вже почалось потроху ніби виносити сміття з будинку, але щоб не залишати залишки сміття, крім Леніна, ще залишаються пам'ятники комуністичній системі, це Марксу і так далі. Тоді скажіть, будь ласка, все ваші і ваші наступним поколінням стає пояснювати, що цей дядечко зробив для України. То чи варто їх залишати?
Чи є у вас якісь ідеї про їх демонтаж також? Чесно говоря, я этот момент упустил, и спасибо, что вы сейчас об этом сказали. Одним решением тогда давайте примем о демонтаже всех памятников советской истории в городе Балт. Именно коммунистической, да, я извиняюсь. Ті пропозиції, які озвучив депутат Кольцов і я, по питанню найменування і перейменування, протокольно приймаємо рішення про початок роботи. Приймається? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступна пропозиція про демонтаж пам'ятників комунізму, правильно так, терору, який був в місті Балт. Давайте ці питання переносимо на розгляд комісії, прийняти рішення, вийти, оприділити, знайшли ресурси, це все діло забрали і поставили. Приймається? Так. Є пропозиція про закриття позачергової 39-ї сесії Балтської міської ради. Ну, в останні часи дуже активна діяльність була партії регіонів. Я вважаю, що незаконно з приводу там примусово їхати на майдани, там на все інше. Буде якось це розслідуватись чи ні? Ми вважаємо, що це потрібно зробити. Да. Це перше. Діяльність керівників міста стосовно цього направлення людей і все інше. І друге питання особисто стосується вас, Сергій Сергійович. В останній час це дуже модно виходити з лав партії регіонів, все інше. Я скажу, що це запізно вже. Можливо, ви добровільно підете у відставку і підтвердите свою легітимність на позачергових виборах мера. Це було б гарно, правильно. Люди за вас проголосують, які вважають за потрібне. Що стосується направлення людей, я позицію вам свою озвучу, можу і повторити ще раз. Ні, треба сьогодні рівняти Мазура і Януковича, тому що ми в різних плоскостях. Так само, як і депутати міської ради і Верховної ради. Ніхто з підвідомчих нам об'єктів нікуди не їздив, і ми сьогодні, як і раніше, питалися... Я кажу за Балтську міську раду, за апарат, за комунальні підприємства і за дитячі садки міста. І намагалися держати сьогодні ту ситуацію, яку сьогодні, яка була. Що стосується виходу, можливо, він і запізний, я приношу свої вибачення. Я це приймав рішення давно, але сьогодні воно озвучено вам і написано офіційно вам, тому що я посадова особа місцевого самоврядування. Якщо воно прийнято запізно з вашого боку, я прошу вибачення за те, що воно прийнято запізно. А те, що сьогодні воно прийнято, я задоволений тим, що я сьогодні виходжу, я думаю, що я більше в ці ігри грати не буду. Якщо я не знаю, як буде завтра, послезавтра, через місяць, через год, і ніхто із нас з вами не знає. Ми сьогодні, основна наша задача – це зберегти сьогодні роботу і пробувати вийти із тої ситуації, яка сьогодні склалася, і піти на той курс, який наша держава і наше керівництво нам обіцяло 2 роки. Ми маємо те, що маємо. Що стосується, давайте бути об'єктивними, що стосується написати заяву і піти – і, як ви кажете, будуть вибори, ми знову за вас будемо голосувати. Я сьогодні не держуся за крісло, і сьогодні в Балтській міській раді представлені політичні сили ну, самих великих партій на рівні держави. За 3,5 роки нашої роботи сидять люди, які підтвердять. Ми ніколи не ігралися в політику, тому що політика обично городському совєту і нашому бюджету вилазила боком. Ми сьогодні питалися шукати ті компроміси, де треба, щоб сьогодні йти тим курсом, який ставлять люди перед депутатами, депутати перед нами. Якщо сьогодні у нас в залі присутні, ну давайте будемо говорити, 200 чоловік, і ви даєте пропозицію написати заяву і піти. Сьогодні міського голову обирала територіальна громада, обирало ну, багато людей. Да. Представляли
також вибирали депутатів. Якщо сьогодні стоїть важливе питання про мою доцільність перебування на посаді, з нею піти, що у нас завтра поміняється. Завтра секретар ради і заступники будуть то ж саме робити, але я думаю, що їм буде без мене досить важковато, а це вплине, можливо, і не вплине на те, що сьогодні робиться в нашому місті. Сьогодні присутні депутати. Якщо буде пропозиція депутатського корпусу про висловлення недовіри міському голові, ми потратимо з вами ще якийсь час, приймемо рішення, і хай депутатський корпус, а в нас сьогодні воно дозволяє, це 2/3 висловити недовіру міському голові, як представники всіх вулиць, мікрорайонів, політичних партій, політичних сил на території нашого міста. Тому що сьогодні ви вибирали депутатів, хтось голосував за мене, хтось голосував за Михайла Дмитровича, хтось голосував за Івана Григоровича, хтось голосував за Валентину Анатоліївну. Тому, якщо ми сьогодні з вами можемо знайти, і ми це сьогодні показуємо, що ми сьогодні можемо знайти любі компроміси для того, щоб було тихо, спокійно, щоб кожен висказував свою точку зрення. Якщо депутати проявляють таку пропозицію, ми впродовж 20-30 хвилин відпрацьовуємо цей механізм. Дійсно, в Україні в нас пройшли великі зміни. На жаль, країна переживає дуже нелегкі часи. І тому сьогодні відбуваються і ще відбудеться багато змін в нашому районі. Від нашої з вами поведінки, від поведінки депутатів міської та районної ради залежить практично майбутнє і сьогодення як міста, так і району. Що ж касається самих виборів, ми про них не будемо говорити, ми знаємо, як вони проходили, вибори до всіх рівнів, ми знаємо, які депутатів районної ради вибирали, а потім в списках заходили зовсім інші депутати. Я не буду називати їх фамілії, вони тут присутні в залі. Це перше питання. Друге питання. Що касається виборів міського голови? Вони відбулися. Як вони відбулися? Як посчитали? Як вони пройшли? Ми всі це знаємо, але факт є фактом. Ми маємо те, що маємо, так як казав колись один з наших президентів. Що ж касається особисто вас, я хотів би почути від вас, Сергій Сергійович, хоча ми з вами, в принципі, непогано працювали, я думаю. Я хотів би не оцінку вам дати, я просто хотів би задати вам декілька питань. Ви йшли і були завжди членом команди. Тобто ви це заявляли на всіх рівнях. І були члени команди, ви знаєте, да? Люди, які з вами йшли. Не буду повторювати їх і все остальне. На жаль, ви в місті з командою обласної ради, міської ради і по всій вертикалі, ну, трошки зайшли не в ту сторону. Я не можу сказати, що в місті нічого не робилося. Да, наше місто помінялося, і слава Богу, і завдячуючи всім підприємцям і підприємствам, які є в місті, і всім, я хочу зауважити, фермерським господарствам та товаровиробникам аграрним, бо тому що, на жаль, ви плохо читаєте і дивитеся бюджет, податки всі йдуть на розвиток як району, так і міста в цілому. Але я хочу зауважити вам, на жаль, на території міста є білі і чорні. Є люди, які платили податки 100% і середню зарплату показували така, яка вона є – 2500, 2800. І є підприємства, які ви продавали на тендерній основі, я говорю про бивший універмаг, які взагалі не оформили людей, які зовсім не сплачували ніяких податків, які знаходяться в центрі міста. Хоча були укази президента, прем'єр-міністра, але це ваші вертикалі. Я хотів би почути вас. Неужели ваша казна настільки велика і настільки багата, що там не сплачувалися в бюджет зовсім ніякі кошти? Це друге моє питання. І третє питання. Як це в самому міському голові? Ви один із самих молодих міських голів на території нашої ненької України. Ви знаєте, в принципі, якби, хочу сказати, що в будь-якій роботі є плюси і в будь-якій роботі є мінуси. Да? Ви ще молода, доволі людина, у вас є багато енергії, але у вас, на жаль, ви запутались в такому окруженні, що я не знаю, чи дасть Бог вам випутати з того всього. Тому я хотів би дати, і хотів би, щоб ви мені дали відповідь як депутату районної ради. Я ніколи не приходив, він тормошив, у нас була з вами така домовленість, правда? І щоб ви дали відповідь всім людям, які знаходяться в залі, і тим людям, які стоять і ждуть ваших відповідей на Майдані. Дякую вам. Що стосується команди,
Її можна дивитися в двох аспектах. Це команда сьогодні, яка, так як ви сказали, була вибрана, назначена. І на тих об'єктах сьогодні, які відкривалися або які робилися, то була команда. Я хочу говорити на ваші питання в своєму ракурсі і казати за команду тих, хто тут скаже, коли ми спільно щось робили, і приходив мер різати ленточки, а остальних не було. Мене не було. Коли відкривали площадку на меховій фабриці, я лично красив і допомагав фінансово і тому подобне. Но почему-то никто никого не приглашает, понимаете? Бабанский пришел, перерезал ленточку, Желиховский пришел, вы пришли. Я был там, если бы не я, там бы пародию построили. Правда? Правда. Правда, я контролировал это. Но почему-то я был депутат другой партии, и почему-то я был неугоден этому. Правда? Что касается улицы Терешковой, это была ваша пропозиция как депутата, и мы сегодня ее вместе начали делать. І сьогодні те, що воно там є, то воно там є. Що стосується казни, ви прекрасно знаєте ситуацію, особливо депутати що району і що міської ради. Вона сьогодні не то, що невелика, а сьогодні якось з останніх півтора-два роки питається хоча б, щоб воно щось фінансувалося. Тому і є і плюси, і є мінуси в якоїсь роботі. Але в городському совєті ніколи не було і нема такого курсу, коли колегіально приймаються рішення, а Мазурт заробить по-своєму. Є сьогодні точки несприкосновення в якихось маленьких локальних питаннях. Але якщо сьогодні приймалися якісь об'єктивні рішення, то вони приймалися. Що стосується заробітної плати, то функція органу влади на місці, Балська міська рада, це представницький орган організації людей, депутатського корпусу і задачі яких – розвивати комунальне господарство міста і сам город. Тому у нас і сьогодні функцій таких нема на перевірки зарплати і всього остального. Це державні структури, Михайло Володимирович, ви про них добре знаєте. Друге, що ми просто це знаємо, і коли пишуться письма, через 5 років є відповідь, бо звичайно на нього нема відповіді з вищестоящих державних структур. Так це були реалії системи управління. 500 робочих місць обіцяли, шикарні доходи будуть, все буде здорово, подоходний налог, все буде в казну платитися і тому подобне. На даний момент це просто пузир, красиве здання облагородили, фонтан поставили, молодці. Де ті доходи, які обіцяли депутатам, що ми його продадимо не, там, не за 5, не за 8 мільйонів, а за 3, але отримаємо 500 робочих місць в город і заживемо, все буде прекрасно. Легальний. Ми сьогодні в 2010 році бюджет розвитку міста був 400 тисяч. І почалося все благодаря грошам універмагу, які поступали впродовж 6-8 місяців на счет городського совєту, і потім вони вже йшли на ті об'єкти, які сьогодні приймалися рішення. Мене сьогодні так же саме волнує проблема роботи Крючкова, як фабрики, і ті пропозиції, які звучали Крючкову, як хазяїну цього здання, от бізнесмена в міста і району, для того, щоб знайти точки соприкосновення. Крючков йде своїм курсом, як хазяїн цієї фабрики. І за це страждають, в першу чергу, люди, 120 чоловік. А друга ситуація – це бюджет, який сьогодні не має того повного ПДФО. Ну, були определені договоренності. Були договоренності. Ми ці з вами договоренності, вони не були кулуарні, а вони були відкриті. Да. І ми ось його тут їх підписували. У нас є механізм. І ми сьогодні тут його з вами підписували. Ми прописали в рішенні сесії, в договорах, ви пам'ятаєте, куплі-продажу, тут коли ми ще їх дві неділі виписували кожну букву. Якщо не буде фонтана, запрет на зміну цільового, якщо не буде 500 робочих місць впродовж 2 років, ми сьогодні маємо право почати процес о розторженні договору. Це є, сьогодні є. Якщо сьогодні стоїть в цьому необхідність, давайте цей процес почнемо. І ніхто від цього процесу сьогодні не уходить. Збираємося, приймаємо колегіальне рішення, відправляємо ці рішення в державні структури і правоохоронні. І починаємо, ставимо в ізвісність Крючкова. І хай думає. У мене є ще одне пожелання к вам, да, в дальнейшому, як меру. Когда, понимаете, вас Бабанский, не знаю, кто там заставлял или просил принимать авантюрные решения, а одно из них было, я его очень осуждал, и была статья в газете,
после которой мне сказали, ну что ж ты делаешь, да? 20 миллионов гривен должно было выделиться из бюджета на достройку, или как там правильно это сказать, 32-квартирного дома, вдумайтесь, люди, 32 квартиры возле комплекса, у черта на куличках, достроить за 20 миллионов гривен. Когда я сказал, говорю, ребята, какие 20 миллионов гривен? Одна квартира там бы обошлась для медиков 83 тысячи долларов. В Балте, вы представляете себе, 83 тысячи долларов. И когда я говорил, мы не можем поддерживать это решение, ну, к этой логике, представьте, у нас есть молодой врач, мы ему, если у нас есть эти деньги, 20 миллионов, даем 83 тысячи долларов, он себе купит вот здесь за 25 тысяч долларов квартиру, новую машину, у него еще останутся деньги на развитие. Там ни садика, ни школы, ничего нет. Это авантюрное решение. Я просто на будущее вас хочу попросить. Понимаете, проявляйте здравый смысл в некоторых решениях, в принятии этих решений. Я полностью с вами согласен, я хочу вам повідомити. Ми приймали, у нас є таких 5 важливих направлень. 32-квартирний дом – це сьогодні ті рішення, які прописані фінансування за рахунок державних цільових програм. Дайте я закінчу, пожалуйста. Ми сьогодні вже второй год возимо в область і оставляємо на столі ось такий пакет документів на заміну резервуара і насосних станцій. 400 тисяч. На ремонт водопроводу по городу по 18 вулицям на 900 тисяч. Теж за що? Це ж виходить, теж таке рішення, розумієте? Ми ж сьогодні ці з вами вопроси... Серйозно, ми ж ці вопроси з вами не фінансуємо? Звичайно, ми йдемо до цивілізованої країни. Хочемо будувати цивілізовану країну, європейську країну. Того рубати з плеча я не раджу. А стосовно того, що там якісь неправильні тендери, це все. Якщо люди хочуть працювати, вони мають пам'ятати, що тепер буде все по-іншому. Народ має контролювати владу. Хочете працювати, депутати? Працюйте. Ви йшли для того, щоб працювати на людей. Згадайте, будь ласка, про це. Так само і влада. Не буде там захмарних якихось тендерів. Народ, і сьогодні пропонує громаді навіть. Ви сьогодні зібралися, але це має бути не останній раз. Ви влада, і ви маєте контролювати. Не треба робити, як зробили з влади царів, ото маємо те, що маємо. На жаль, ми прийшли через великі гори, ми втратили багато дітей. Так не має повторитися. А робилося це для чого? Для того, щоб ми мали іншу країну. Всі, я думаю, що всі хочуть жити краще, і ми цього заслуговуємо. Бо в Україні все для цього є. Я виступаю лично від громади Балтського району, Української православної церкви Київського патріархата. Пролилася кров у Києві. Дуже. Ці в крові винуваті люди. І є доля частички і нашої тут, що там було. Партія регіонів себе дискредитувала повністю з Месі і з її головою, паном Бабанським. Вони створили партію регіонів кровавого царя. Кровавого! У мирне демократичне время пролилася кров. Це покуда 100, а скільки лежить по больницях. Я не бачу тут, щоб з партії регіонів піднялися і покаялися. Партії комуністів. Ніхто не став, не покаявся за ті жертви, які є. Пан Бабанський настаював. Ото ваше письмо. Настаював, попідписувались і долю, каплю туди пішло. Як будто Балтський район за те, щоб бити всіх. В Балтському районі корупція, починає від здравоохранення, освіта, інституція власті, Бабанського-зурпація Балтського району. Він вас всіх партій регіонів поставив на коліна, депутатів. Ви як ті овечки. Був созданий один фільм. Хохол поставив у Польщі. Козьол-убійця. Заключається в тому. Привозять на бойню овець, а як їх завести в проход, бо вівця не піде. В неї стадії є козьол.
Він йде там двері, він раз утік, і пішли вівці на бойню. Вот это ви всі пішли. Ви повинні встати зараз, як я говорив, святость, щоб цього не було нікого, само розпуститися. Тихенько, без скандалів, без крові. В Балтському районі не повинно бути второго Майдану. Люди добрі. Тут починають пам'ятник зняти, третє, четверте. Нам треба, не входимо зразу. Якщо власті не було, щоб ви всі тут, в місті всі сказали недовіру нашому пану церкву місному, пану Бабанському. Я нікого не чув. Зняти то, це хороше діло. Ну, дада зараз основне. Закрити все. Закрити корупцію. В здравоохраненні ходять, налоги платять. З конвертом йдуть, люди добрі. До нас все доходить. Ми все знаємо. Так, щоб нічого не було, я прошу всіх вас, депутатів, від імені громад Балтського району, а їх насчитується 16, і слава Богу, з Київського патріархата є батюшки. Я прошу, щоб ви покаялись. Я не прошу, щоб вставали на коліна. На часточці вашого білета стоїть капелька крові. І вона буде вас мучити, покуди ви не покаєтеся. Я хочу, щоб підняли цей вопрос про недовіру глави адміністрації Балтського району. Я рекомендую депутатам партії регіонів прийняти свої особисті рішення і на сесії 4 березня про це повідомити. Можливо, це не стосується депутатам партії регіону, це стосується депутатського корпусу Балтської міської ради. Тому що, я думаю, не буде це сьогодні-завтра, буде це через місяць, що половина партій будуть або закриті, або ліквідовані, або просто звідти уйдуть люди. І буде партія одна, партія жителів міста Балти. Тому я думаю, що, Клавдійович, ваша пропозиція слушна, я її озвучив, а ви, будь ласка, приймайте для себе рішення, тому що за вас голосували ваші сусіди, ваші друзі, жителі ваших вулиць. Втора пропозиція, яка сьогодні прозвучала, поставити на голосування звернення до голови Балтської районної державної адміністрації про складання ним повноважень як голови Балтської районної державної адміністрації. Так? Від присутніх жителів. Так? Так. Депутатів міської ради. Да, добре, депутатів Балтської міської ради та представників громади. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За! А ми зараз посчитаємо. Проти? Я прошу руки опустити. Хто проти? Хто проти відставки Бабанського? Депутати з міської ради. Нема. Утримався хто? Значить, я воздержався, я извиняюсь. Дело в том, что хорошо, мы говорим, что вот он был нехороший, там тот хороший, тот нехороший, да? Секундочку, а расследование какое-то и, скажем, оприлюднивание результата расследования. Почему? Потому что, чтобы не поламывать, это другие. И прежде чем, я договорю, секундочку, свои мысли. Значит, прежде чем подавать отставку, должен отчитаться. Я думаю, что нам поступово потрібно бути реалістами. Потрібно працювати вчора, сьогодні і завтра, знаходити взагалі спільну мову. Тому давайте будемо потихеньку йти в тому руслі, в якому ми йшли, але досить швидкими темпами, так як у нас це получалося до цього. Для того, щоб ми могли стабілізувати ситуацію тут, стабілізувати ситуацію в місті, кожен, я думаю, зробив свої висновки і працювати на благо наших людей. На вашій сесії міської ради, я маю на увазі, неможливо дивитися по телебаченню, просто. Мені самому скажу, у вас тільки оцело, хто тут поводиться. Так воно є, воно дійсно так є. Рішення мають бути, обсуждатися тут, на трибуні. Так, там в комісіях мають бути якісь узгодження бути, але люди мають бачити, за які проекти рішень ви голосуєте. Не тільки, що номери і все. Я считаю, что показывать наши сессии смысла нет вообще по телевизору. Есть смысл показывать наши комиссии. Там идут споры, вопрос снимается, оставляется, каждый доказывает свою точку зрения и тому подобное. То есть на данный момент, если мы пойдем по такому пути, то я предлагаю тогда показывать комиссии. Хочу
висловити деякі побажання, насамперед для депутатів міської ради, ну і для громадян у цілому. Ось, по першому пункту про політичну ситуацію, в принципі, було виказано вже недовіра голові адміністрації. Також хочу ще побажати на наступній сесії, якщо треба, щоб депутати подумали про висловлення недовіри іншим посадовим особам, чи прокурору міста, чи начальнику міліції, тобто для тих, кого вважають за потрібне. По другому питанню про пам'ятники. Одразу, щоб вже лунали пропозиції, хочу сказати, визначитися з місцем і там навіть зробити, щоб їх поруч покласти Леніна, Маркса і Котовського поряд, щоб для усіх бажаючих прихильників, хто хоче, приходили там, молилися чи квіти клали, ну, вони вже розберуться. Так, по третьому питанню, третя пропозиція, щоб була створена наглядова комісія з осіб з громадськості, незалежної преси та громадських організацій, щоб хоча б якийсь контрольований або дорадчий орган був, і вони мали право скликати громадськість у разі якихось неправомірних дій з боку влади. Так, так. Давайте ми тоді розглянемо на наступному засіданні сесії, досить реальну і об'єктивну інформацію. Ми розглянемо питання розширення виконавчого комітету Балтської міської ради і розглянемо його на сесії. Я вважаю, що це правильно. Сьогодні виконавчий комітет сформований з вузькопрофільних спеціалістів, це інженера, це є група керівників. Давайте ми цей процес переформатируємо і розширимо список із ісполнительного комітету. Тому що це сьогодні важливий орган для того, щоб сьогодні робити. Тому що сесія – це орган такий, дали рішення, дали згоду, прийняли бюджет, а вся основна сьогодення нагрузка лягає. Якщо таке приймається, тоді давайте будемо це розглядати. Я думаю, що приймається, так? Так. Хорошо, дякую. Також ще прийняти рішення про громадські слухання по найважливішим питанням, особливо фінансовим, якщо у нас по ним найбільші спори, щоб тендери і всі інші питання узгоджувались відкрито. І були присутні також чи наглядова рада, чи просто громадяни Балти. По відкритості буде опубліковано вже про найменування центральної площаді в газетах і на сайтах. І я думаю, сьогоднішнього дня наша громада стане більш активною, враховуючи політичну ситуацію, більш активною сама до себе. Також провести, як можна на даний час, люстрацію в органах влади. Тобто законодавчої бази зараз немає, закону України про люстрацію немає, але можна висловити недовіру народом або не допустити якихось людей, які вже були при владі, які були вже багато років, які задіяні, можливо, у схемах чи якихось інших ситуаціях, щоб народ просто міг не допустити їх до інших виконавчої влади або законодавчої. З цього приводу, щоб не вийшло так, як було раніше, тобто як ми втратили у 2004-му, щоб були ті ж самі люди при владі, але вони змінили колір, змінили партію і знову залишились при владі. За цим треба також слідкувати. Так, і ще останнє. Хочу сказати, що народ не був у ейфорії, тобто зміна влади, там перемога народу, все таке, щоб не розслаблялися, бо раю одразу не буде, треба буде працювати. І хочу ще додати для всіх, закінчити для всіх людей, що з цієї секунди, якщо ми хочемо змінити повністю систему, перестали давати хабарів, навіть педіатру не порушували правила дорожнього руху, навіть якщо немає гаїшника, не кидати сміття, якщо навіть поруч немає урни. Спасибо. Дякую. Шановні присутні, за пропозицією депутатів районної міської ради пропонується сьогоднішню зустріч завершити.